Замкова гора в Мукачеві. Народна легенда. Було це дуже давно, у часи, про які вже втратилася згадка. Коло виходу із-поміж гір на широку рівнину Дунайської долини швидкоплинної річки Латориці оселився зі своїм військом чужоземний князь. Він підкорив усіх жителів цієї місцевості і наказав їм будувати для нього замок-фортецю. А князь цей був жорстокий. Він задумав збудувати замок, який стояв би на єдиній горі серед рівнини. І щоб він був із усіх боків неприступним, а такої гори поблизу не було. І ось він наказав своїм підвладним насипати на рівнині гору. Тисячі возів, запряжені 6 волами кожен, 1000 днів возили землю і насипали гору, аж поки вона не досягла потрібної князеві височини. А потім збудували на ній замок, міцну, неприступну фортецю. Але це все коштувало людям багато сліз, кривавого поту, тяжких страждань і мук. Через це і назвали люди це місто Мукачевом.